суботу зранку на вулиці Салютній, що в Інгулецькому районі, горів автомобіль ВАЗ. Вогонь пожежникам вдалося загасити за 20 хвилин, однак за цей час полум'я пошкодило моторний відсік та салон машини. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Причини пожежі встановлюють правоохоронці. За вказаною адресою виїхали рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини на пожежному автомобілі першої допомоги. Вже через 8 хвилин рятувальники прибули на місце і одразу приступили до гасіння пожежі. О 9:30 рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а о 9:40 повністю загасити полум'я.